Обстріли практично щодня, тож знайти непошкоджену ворожими снарядами будівлю в Зеленодольській громаді важко. А вулиці та подвір'я місцевих побиті величезними вирвами. Агресор гатить з градів, іскандерів та ствольної артилерії. Цілить по житлових будинках, школах, дитсадках, дачних ділянках та спортмайданчиках. Зараз громада – одна з найбільш постраждалих на Дніпропетровщині. Дісталося їй і сьогодні вночі. Рашисти знов вдарили по парковій зоні Зеленодольська. Місцевість обстежують фахівці, аби убезпечити людей від вибухонебезпечних подарунків рашистів. Понівечені будинки, потрощені шибки. У Зеленодольську такі будівлі практично на кожному кроці. Позиції окупантів в 10 кілометрах від громади, тож гупає тут кожні 5-10 хвилин. Окупанти обстрілюють місцевих з Херсонщини, де тривають активні бойові дії. Прицільно б'ють по житлу. Сьогодні страшно було, било, кажеться, по криші. І скло повилітало, і все не так, як треба. Розумієте? І голова тіліпається, руки тіліпаються. Не знаєш, куди себе діти. Лякається кожного обстрілу і пані Маргарита. Зізнається, боїться сидіти у квартирі, тож сидить на лавці біля під'їзду. Жінка переїхала до Зеленодольська з Великої Костромки. Каже, там орки знищили її будинок. Довго бахкали, довго. Я на полу лежала, то не постраждала, тільки вікна посипались. Попросила, щоб до мене подруга приїхала, пожила зі мною. Просто в мене такий страх. Не можу я в квартирі бути. Днем я тут сиджу, десь ходю, а ночі я боюся. Ворог гатить не лише по житлу. Під ворожим вогнем і цивільна інфраструктура. Дитсадки, школи. Днями ворог поцілив по міському стадіону. На футбольному полі та бігових доріжках – воронка від снарядів. Пошкоджені трибуни та будівля спорткомплексу. До війни там тренувалися понад 200 дітлахів. Вони займалися 5 видами спорту. Нині зали порожні, бо перебувати там небезпечно. В великому залі у нас стекла підтвердження. Где-то 6 окон на это. Ну, мы на лодочной, сейчас там тоже были обстрелы, но мы лодки сюда привезли. Вот видите, эти здесь лодки. Ми підстрахувалися. Постійно дістається і дачним ділянкам жителів Зеленодольська. Більшість будинків вщент зруйновані рашистськими снарядами. Лінії електропередач обірвані. Посеред городів – вирви. Таких обстрілів було 8 по території Зеленодольської громади. Це з чого? Ну, це «Іскандер». Приблизно метрів 5 глибина і діаметр, я не знаю, ну, метрів 15, мабуть, 20. Порпатися на дачних ділянках місцевим заборонено через постійну загрозу чергового обстрілу. Проте дачники, сподіваючись на заступництво Всевишнього, час від часу приїздять і перевіряють свої обійстя. У нас після взриву домик знаходиться за 30 метрів, а двір вибила і согнула замок. Тобто вона зараз відкрита. Світа нету, щоб заварити. Ну, їздимо тільки. Контролюємо. А поки людей на дачах немає, територію вподобали тваринки-переселенці. Вони втекли з окупованої Херсонщини. Продовжують шукати шляхів, аби дістатися Зеленодольської громади і мешканці окупованих сіл Херсонщини. Людей розселяють, надають медичну та психологічну допомогу. Деяка пауза була, декілька днів було затишшя, було зменшена кількість обстрілів, але наразі сьогодні вранку знову обстрілялись. В інших районах наразі спокійно, всі комунальні заклади працюють. Лікарні працюють, і магазини продуктові всі забезпечені. Тобто ситуація на сьогодні, можна сказати, стабільна. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».